Параграф п'ятий, чи можна побачити минуле або історія на карті, як користуватися історичною картою? Кожна подія відбувається не тільки в певний час, а й у певному місці, тому для істориків важливо орієнтуватися в просторі. Навчатимуть вас цього вміння історичні карти, зменшені зображення земної поверхні її частин або окремих країн світу, на яких позначають ті або ті події. Історичні карти створюють на основі географічних, з якими вам доводилося працювати на уроках природознавства. Проте історичні карти істотно відрізняються від них насамперед використанням кольорів. Наприклад, якщо на географічній карті кольором позначають висоту місцевості над рівнем моря, зелені, низовини, коричневі гори, то на історичній території держав, розселення народів тощо. Крім того, зображення на історичній карті означають події, що відбуваються в часі. Приміром, з карти можна довідатися, як зростала територія держави впродовж певного часу, куди прямували війська, коли і де відбувалася битва, коли виникло місто і коли було зруйновано. Тащо свої таємниці історична карта відкриває лише тому, хто вміє її прочитати, тобто розшифрувати і витлумачити. Щоб це зробити, потрібно уважно роздивитися умовні позначки і пояснення до карти, розташовані в її нижньому куті, тобто легенду карти. Як прочитати карту сучасної України? Україна найбільша за площею держави Європи, розташована в центрі материка. Саме на території нашої держави у Закарпатській області, поблизу села Ділове Рахівського району, міститься центр Європи. Про це свідчить пам'ятний знак, на якому так і написано: географічний центр Європи. На території України нині 24 області. До складу України належить також Автономна Республіка Крим. Столиці України є її найбільше місто кількамільйонний Київ. Великими містами кількість мешканців, яких перевищує 1 мільйон, є Харків, Одеса, Дніпро, загалом в Україні 460 міст. Кількість населення нашої країни становить понад 42,5 мільйони осіб. Кількість мешканців міст понад 29 мільйонів. Решта мешкає в селах. Міських жителів більше в індустріальних, східних і південно-східних областях, роздивившись карту на ці області. Сільське населення переважає в Західному регіоні України назвіть відповідні області за Картою. На півдні Україну омивають води Чорного та Азовського морів. Морем Україна межує з Румунією і Росією і має вихід до Болгарії, Туреччини та Грузії. Найбільшою річкою України є Дніпро. Роздивіться карту, назвіть інші великі річки України, якими річками Україна пов'язана з іншими державами. Як демонструвати історичні об'єкти на карті? На уроках історії вам доведеться часто працювати з настінною картою або її зображенням та інтерактивні дошці. Така робота потребує певних умінь. Уважно перечитайте поради, які допоможуть вам розповідати за картою так, аби бути переконливим. Дотримання цих правил дуже важливе для того, щоб вас правильно зрозуміли. Стояти біля карти треба так, щоб не затуляти собою зображення. У півоберта до аудіторії, трошки праворуч від тієї частини карти, де розташовані об'єкти, які демонструватимете. Кордони держав треба обводити по замкненій кривій. Із поширенням інтерактивних дошок та інших пристроїв із сенсорними екранами це роблять рукою, проте раніше віддавали перевагу указкам. напрямки військових походів та пересувань показувати за стрілками, які позначено на карті. Міста показуєте дотиком до умовної позначки, а не до назви міста на карті. Річки треба показувати за течією від витоків до гирла. Демонстрацію історичних об'єктів на карті супроводжуйте коментарем, пояснюючи, що саме ви показуєте. Для визначення географічного розташування об'єкта вживайте слова на позначення напрямків на північ, на південь, на захід, на схід, назви річок, морів, гір тощо. Найдавніші картографічні зображення збереглися від часів, коли ще люди не знали писемності. Вони відтворювали інформацію про навколишню місцевість, місця полювання та рибальства, шляхи кочувань, плани земельних ділянок тощо. Картографічні малюнки найдавніші люди створювали на різноманітних матеріалах на корі, листках та деревині, шкіри і кістках тварин, камені тощо. Нині відомо близько десяти картографічних зображень первісних часів, знайдених на території України. Найвідомішою пам'яткою серед них є рисунок від слова риска, тобто зображення рисками. На уламку бивня Мамонта, знайденого в 1966 року, під час розкопок на березі річки Росави біля села Межирічканівського району Черкаської області на місці стоянки мисливців на мамонтів. Це найдавніша пам'ятка картографії на території України. Її створено приблизно 15-17 тисяч років тому.